Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Щорічно в Україні відзначають День тренера. Чи стало більшим навантаження? І як вдається балансувати між роботою та відпочинком працівникам цієї галузі? Отож, сьогодні в нашій студії Тетяна Зацаренко, тренерка, фітнес-тренерка, сертифікована тренерка силових і функціональних напрямків, учасниця змагань з легкої атлетики, біг на довгі дистанції, учасниця та призерка змагань з карате до стилю шотокан. І нещодавно був марафон, де Тетяна змагалася на дистанцію у 42 кілометри і зайняла там друге місце. Тож, Тетяно, такий ваш творчо-спортивний шлях, можна сказати, бо ви багато чим займаєтесь і таке от розгалуження маєте. Дякуємо, що прийшли, знайшли час. Дякую вам. І будемо говорити взагалі про тренерство, про те, як зараз в Україні. Адже день цей встановили, і до тренера є повага. І зараз дуже багато охочих займатися спортом. Як вам вдається працювати саме з цього напрямку? Як працювати, це, мабуть, питання ще з дитинства, тому що спорт зі мною з самого дитинства. Ті люди, які працюють тренерами, спорт до них приходить у дитячих садочках, де звідти їх беруть та запрошують до тренувальних зал усіх напрямків. І спорт усе життя з ними, зі мною також. Тому без спорту не уявляю свого життя. Спорт змінюється, але і з ним змінюємося і ми, тренери. Які вимоги зараз висуваються до тренерів? Адже, справді, ми розуміємо, що є багато напрямків, є різні направлення, і вимоги збільшуються. Тренер повинен ще розумітися і на тому, які можуть бути травми в людей, і мати навички з реабілітації, і розуміти, що людині потрібно їсти, аби правильно формувалася фігура. Це обов'язково. Так, тренер – це не лише та людина, яка планує ваше фізичне навантаження. Це є і психолог, і якоюсь частиною лікар, який, якщо людина прийшла з якимись проблемами по здоров'ю, то треба це враховувати в кожній схемі тренування. Тому це психолог, щоб мотивувати людину з тим ж самим питанням щодо їжі, тому що це основна частина в тренуваннях. Так, тренування змінюється завжди. Кожного року з'являється щось нове, є база, яка повинна бути в кожного тренера. Коли тренер сертифікується, то він проходить основні напрямки, які повинен мати у своїх знаннях завжди. Тобто є база, і кожного року свої знання кожен тренер розширює. І це не лише стосовно цих тренувань, а й здоров'я, якоїсь психології та інших напрямків. А чи зараз хочуть від тренера більше? Адже ми розуміємо, що до тренера приходять і поспілкуватися, так, і дізнатися, як справи, і щоб тренер допоміг. Тренер – це людина, яка мотивує до якогось результату. Кожна людина, коли приходить і каже, що в мене є ціль, я хочу досягти того, того, того. І тренер – це та людина, яка не лише формує, як буде проходити наша робота. Будь-то персональний тренер чи тренер групової зали. Це людина, яка повинна задати тембр життю, тембр кожного дня. І якщо у тренера лежить до цього душа, то він задасть такий темп, що в тебе, ти, як у білка в колесі, буде ще цілий день бігти, в тебе буде зайва енергія, яка вистачає на все. А так. Що ви тоді додаєте до тренувань, щоб людина це все робила? Це обов'язково, якщо взяти на увазі, наприклад, групові тренування, то це музика. Саме зараз, да, в наш нелегкий час у нашій країні, багато українських пісень, які теж мотивують, коли складаєш цей плейлист, то це треба враховувати. Тань, а чому ви обрали саме таку професію для себе? І от ви казали, що спортивною була завжди, але ж можна було піти окремо в спорт і там розвиватися, а ви ось маєте такий широкий напрямок.
Так, мабуть, кожен тренер, він колись доходить до того рубежа, де хоче спробувати себе у якомусь іншому напрямку, але, як правило, завжди повертається. Може трішки змінюватись, тобто багато хто зі спорту відкриває свої зали, чи якось змінює напрямок, але спорт залишається завжди. Це з дитинства, в мене були спроби, коли намагалася десь працювати в офісі, в мене дуже гарно виходило, я дуже такий відповідальний працівник була, але завжди повертаюся до спорту. Саме ось з маличка, ще з дитячого садочка, приходив тренер, який відбирав дітей, і ось так я у спорті з самого дитинства. Що найкраще у вас виходить з ваших спортивних досягнень? Що ви найбільше любите робити? Що найбільше, ну, мабуть, це спілкування. Ось коли приходить людина, ти коли допомагаєш, коли бачиш її результат, тому що тренера можна оцінити саме по результату, який отримав твій клієнт. Якщо це гарний результат, то ти пишаєшся цим. Саме результат мотивує робити ще щось. Мотивує на те, щоб щось нове приносити у своє життя, у свою професію, давати щось нове людям. І коли це їм не лише подобається, а ще й дає результат, то ти, ну, це гріє серце. Часто приходять до тренерів з такими досить таки несумісними речами. Там, наприклад, в когось є за статурою вже щось йому сформоване з народження, так? Так. А хочеться, ну, щось таке, от, що неможливо зробити. Як ви виходите з таких ситуацій? Ну, це спілкування з людиною. Треба знайти, вийти на один лад, щоб знайти та донести це. Тому що ти не скажеш людині, так, добре, ми це зробимо. І робити, але в певний час людина зрозуміє, що з цього нічого не буде. Треба донести те, що кожна людина, це те про те, що я казала, що тренер – це теж психолог. Треба донести до людини те, що цього в нас не вийде, але ми можемо зробити теж дещо краще, мабуть, навіть від того, що ви хочете. І це теж буде добре. Ви теж будете пишатися собою, нести свої результати в маси і цим теж мотивувати своїх дітей, близьких, рідних, тобто усіх оточуючих своїми досягненнями. З якими запитами найчастіше приходять? Скинути зайву вагу. Наскільки вдавалося вам це зробити? Якщо людина добре вмотивована на початку своєї роботи, то дуже гарні результати. Скільки кілограмів скидають? Це за допомогою вправ, чи ви додатково додаєте ще і харчування? Обов'язково харчування. Харчування, як не крути, це основна складова частина. 80% від результату, ось якщо саме людина прийшла скинути зайву вагу, то це харчування. Якщо це буде профіцит калорій, тобто зайві калорії, то нікуди цей зайва вага не дінеться, на жаль. Чи часто приходять з такими запитами, там, зробити собі стегна гарні, ніжки подовшити, чи щось ще таке, що ви розумієте, що ну тут... Це основне питання для дівчат. Угу. Сідниці, ніжки, щоб підтягнуті литки були, щоб такі гарні, там... А хлопці, як правило, це верхня частина тулубу. Так. Але завжди доношу до людей те, що дівоча фігура – то це часи. Ось годинник такий, пісочний годинник. Повинна бути гарна статура і верху, і низу. Все повинно бути у пропорції. А дівчата такі, щоб їм тільки сідниці. Тільки сідниці, тільки присідати, тільки там щось ногами тими махати, мотиляти. А хлопці – це вільна вага. А ви ще і спортсменка, так, і є результати з карате. Так. Як карате вам допомагає у житті? Чи вдається зараз виїздити на змагання? Ось які тут досягнення у вас? В карате це в мене було завершення цієї моєї діяльності ще наприкінці шкільного віку. Ось тоді я закінчила все, це в мене було останнє таке. Але, мабуть, карате дало мені багато знань і витримки в спортивному форматі.
Що ви найбільше можете витримувати і те витримувати, що вам дуже знадобилося зараз? Коли ти розумієш, що треба, є таке, це моє улюблене, коли я кажу, тобі важко, клієнтам запитую, тобі важко. Вони кажуть, так, я бачу, але ж ви знаєте, що є таке слово, як треба, треба, ти хочеш цього, це треба робити. Ось це для мене, це, мабуть, прийшло саме з карате, що треба робити. Ти хочеш, значить треба. Встав, пішов, зробив і поставив цю галочку, що ти це зробив. Ти досяг цієї мети, якої ти прагнув досягти. Чи часто трапляється так, що люди можуть не розрахувати своїх зусиль? От ви їм допомагаєте, наприклад, сформувати тиск? Так, дуже часто буває, коли людина вигорає. Ось вона хапається за все. Багато таких людей приходить, які намагаються і піти працювати з персональним тренером, і до групових тренувань, і бігають, і пригають, і плавають, і їздять. А потім у якийсь момент це перенасичує їх, і вони вже не хочуть повертатися навіть до одного зарядку до діяльності. Вже не роблять, так? Так, тому завжди кажу, що треба все дозовано. Вибрати те, на що навіть коли не хочеться, бувають такі моменти, і на це впливає багато факторів у сьогодні нашому. Тому треба потрішки, усього потрішки, і це дуже важливо донести до клієнтів. А чи більше стало людей зараз займатися спортом? З вашої діяльності? Так, є така тенденція, що за останні роки дуже великий відсоток людей більш схилився до занять спортом. Це і легка атлетика, це не завжди тренажерні зали, різні направлення. В сьогоденні є багато видів, тому можна вибирати на свій розсуд, на своє забажання. А до якого віку може тренер активно працювати? Ось чи ви думали, може це буде вже у такому досить зрілому віці, але все ж ви залишитесь тренеркою? Так, я на це сподіваюся, і я знаю, і розумію, і бачила, і знаю з власного прикладу зі своїх тренерів, що тренером і залишатися просто у спорті до останнього можна. Треба лише враховувати усі свої якісь особливості в своєму житті. То є здоров'я наше. Ми не вічні, на жаль, наші суглоби. Але враховуючи ці всі фактори, можна залишитись до останнього в спорті. Подивіться навіть на наших паралімпійців. Це така група людей, яка, стидно становиться, коли хтось намагається щось і каже, в мене не входить, я не можу. Такого нема. Коли ти хочеш, ти робиш. Тань, я думаю, що саме такою повинна бути тренерка, замотивованою в першу чергу для себе, так, а потім вже ту мотивацію переносити іншим. Але ж не всі витримують. Я вам так ще хотіла сказати, що є люди, які хочуть полінуватися, є люди, які завжди будуть шукати щось там, я сьогодні це робив, а потім підвернув ногу, а тоді в мене щось не так сталося. Тобто ви одразу вже зчитуєте, бачите, що тут він... Люди, які приходять і відразу кажуть, що я така людина, що мені потрібно і кнутом, і пряником. По людях одразу видно, що треба з ними робити. Тобто треба стояти над ними як цербер і завжди давай. Якось мені одна клієнтка сказала, Тетяна Герт, мені здається, що вся зала чула, що тут є якась Лена, котра не може підняти ноги. Тому є такі люди, а комусь треба там з ласкою підійти. Тому тут так, ти дивишся на людину і одразу бачиш, як вона це робить, з яким підходом. Тобто вона прийшла і каже, що вона хоче оцього, але щось в неї там болить, щось в неї тягне. Тобто, треба якась ласка, турбота, а комусь треба жорстко. Але ви все ж таки вимоглива, так? Так. Навіть якщо ви пошкодуєте, скажете, так, нічого, я тебе так розумію, але зроби. Так. Це завжди працює. Я, до речі, бачила, як ви працюєте у залі, і я розумію, що від вас просто так не піде, що треба буде виконати все, що ви на сьогодні намітили,
Поставили галочку, все, ви відпускаєте. Так, мої клієнти завжди знають, що в мене є такий штрафний підхід. А, ще й штрафи навіть, так? Да. Цікаво. Ось, коли хтось цим торкався до цього, то він знає, що буде штрафний підхід. Штраф. Розкажіть, що ж то за штрафи такі? Якщо ти не виконуєш, або коли тренерка відвернулася, то якось там схибив, сачкуєш, угу. Так, то це не враховується, коли я рахую 1, 2, 3, пропускаю, а ти, я зробив там четвертий, п'ятий рух, ні, кажу, то не був рух, то був невірний рух, не такий, як я показувала, який я вимагала від тебе, то ми то не рахуємо. То в нас 1, 2, 3, далі ти робиш, що хочеш, але я рахуватиму, коли ти будеш робити те, що я від тебе вимагаю. Ось це така сувора тренерка Тетяна Зацаренко. Але лише й тоді буде результат. Тань, ну я думаю, що вам є що сказати, звернутися до глядачів, які, можливо, ще й не дійшли до зали, до будь-якої. Насправді, ми розуміємо, що спорт – це в міру, звичайно, в міру. Спорт – це дуже добре, це мотивує людину, це заряджає, це дає сили. Так. То я думаю, що ви якраз можете звернутися до усіх. Будь ласка. Я звертаюся до всіх глядачів займатися спортом, тому що спорт – це не лише для здоров'я, це відволікає нас від цього дня, мотивує на позитивне життя кожного дня, мотивує долати якісь труднощі, які виникають в нас не кожного дня, але часто дуже. Це мотивація для того, щоб бути прикладом. Коли ти робиш щось сам і досягаєш якихось, нехай маленьких результатів, то є мотивація для ваших дітей, рідних та близьких займатися спортом. Тетяна Зацаренко сьогодні була в нашій студії, чудова фітнес-тренерка. Я бажаю вам сил, натхнення, так, і навчитися трохи відпочивати, бо ви не вмієте, не знаєте, що це таке. Але я думаю, що це якраз колись, можливо, прийде так в спорт. Це дуже вам допомагає і мотивує, і дає наснагу так само. І хочеться, щоб ще більше у вас було можливостей для того, щоб проявляти себе в різних напрямках і в спортивних досягненнях. Також, тож з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії, а дякую. Ми зустрінемося за декілька хвилин.